праву бей, отак. Праву витягуй. Витягуй. Витягуй право. Праву руку витягуй. Праву витягуй. Фріфайт або вільні бої – це український варіант змішаних контактних єдиноборств. У Вінниці офіційно на вихідні пройшли перші відкриті змагання, які відкривають дорогу до Кубку України. Понад 60 учасників з різних регіонів приїхали до міста позмагатися за лідерські позиції. Технічно спортсмени хороші. Дуже подобається те, що це регіональний турнір, тому що 5 областей, які представлені там Чернівці, наприклад, Тернопіль приїхали, Житомир, Київ, ну і Вінниця, само собою, зрозуміло. От. Спортсмен готується зараз до Кубка України, який в Тернополі відбудеться, тому всі приїхали, якщо і не перші номера, то кандидати до збірних областей. Спортсмени, які займаються цим спортом, переконані, такі тренування сприяють фізичному розвитку, загартовують та зміцнюють характер. До цих змагань треба готуватися дуже плідно. По моєму мненню, треба мати всього один вихідний, це неділю, а займатися кожен день. Якщо ти будеш займатися, то буде дуже сильно будеш рости. Цим доказується все на рінгу. Неочікуваним для організаторів виявився інтерес вінничан до змагань. Така кількість вболівальників ледь умістилася в залі. Серед них і дівчата, яким довелось побороти страх або прийти повболівати за когось із близьких. Страшно. Звісно, я дуже сильно переживаю. Навіть якщо я не знаю людей, то зовсім вообще дуже страшно дивитися, як вони там борються. Найголовніше в спорті підготовка – це якби тут показується вже результат підготовки на змаганнях. Вадим Кудіяров, член правління Федерації фріфайту, який є організатором відкритого кубку, переконаний, у цьому спорті вчать не лише битися, на тренуваннях важливу роль приділяють ще й патріотичному вихованні. Саме тому останнім часом він стає дедалі популярнішим. Дуже багато людей, відповідно, зал не розрахований на таку кількість, але це добре, що люди цікавляться здоровим способом життя, що люди цікавляться спортом. Сьогодні у нас проходить перший відкритий кубок Вінницької області з фріфайту. Юлія Левківська, Олександр Скришевський. Новини, телеканал «Еверест».